Get started? Yeah. Друзі, ми всіх вітаємо. Вибачаємо за сьогоднішню затримку. Було дуже багато накладок, пов'язаних з технічними, з організаційними запитаннями. Но ми дякуємо нашим терапевтам, терапевткам, ми дякуємо тих, хто дочекався нашого сьогоднішнього етеру, для того, щоб ми змогли розібрати одне, як мені здається, дуже важливе і корисне для нас всіх запитання, адже воно стосується дитини і її долі. So welcome everyone to this session. Again, apologies for running really late, but we are very happy to see everyone here, both from the Trauma Resource Institute and from among Ukrainian viewers. And today we will be looking at this very important question about this kid, this girl, and we hope this might be useful to many of those who will watch this video maybe later. Okay, so we would like to welcome everyone that's here with us and all of our YouTube listeners. We feel honored to be here, and our tri-team today is Nancy and Bill, Teresa and Stephanie, and myself, of course. Ілейн вітає всіх, хто з нами зараз в цій кімнаті, хто дивиться на YouTube і хто потім дивитиметься в записі. Крім неї самої, з команди Інституту травми також працюють з нами Ненсі, Біл, Тереза і Стефані. Yes. And so maybe it might be an idea to just take a moment, a pause. And I know it's the end of your day. Oh, Natalia just took a deep breath when I just said, let's take that resiliency pause. And so we've learned a lot of skills over the last few months. And I'm just going to invite you to maybe pull one of your skills in, whether it's grounding or a resource or a gesture. Ілейн пропонує почати з такої хвилинки практичної, зробити коротку паузу. І щойно вона сказала про паузу, і я зробила такий глибокий вдих. В мене вже теж, напевно, за ці сесії виробилася певна стійкісна звичка, що коли є команда взяти паузу, організм вже сам розслабляється. І проробити якусь практику з тих, що ми вивчили за ці місяці, їх досить багато. Це може бути заземлення, може бути ресурсність, якийсь жест такий самостілюючий, будь-що, що вам заходить, що вам подобається. Or a help now strategy, any one of the skills, and just take a moment. We'll take about a minute just to pause. Або будь-яка навичка з навичок миттєвої допомоги. На це буквально хвилинку ми виділимо на цю коротеньку паузу. And just take a moment to notice what happens on the inside, to draw your attention to sensations that are pleasant or neutral. Зауважте, що у вас відбувається всередині на рівні тіла, і зосередьтесь увагою на самовідчуттях в тілі, які відчуваються приємними або нейтральними. I noticed a yawn, a nice release sensation. Так, хтось позіхнув, Елейн каже, що це гарне самовідчуття або ознака вивільнення трошки напруги з нервової системи. Right. So, Natalia, I think we can get started. Does Anna want to read the question? Ми можемо почати з нашим запитанням. Аню, можеш його, мабуть, зачитати для глядачів і глядачок? Запитання вже є в чаті, і я його прочитаю. Дівчинка 11 років, яка не була в районі бойових дій, але багато спілкується з сестрою, яка виїхала з Харкова. До речі, я знаю, що вона дуже за неї хвилювалась і намагалася її підтримати. Дівчинка дуже патріотична і намагається це показати усіма можливими способами. Наприклад, одягнути на
собачку військовий костюм, просила у мами дозвіл перекрасити волосся у кольори національного прапору, але маму лякають інші її ідеї. Наприклад, вона постійно говорить, що втече та поїде на передову. Що з цим робити? Як говорити з дитиною? Як зберегти її від імпульсивних проявів? Що можна дозволяти, що забороняти? І як пояснювати дитині, що можна робити, що доречно, що ні? І в чому дійсно, мабуть, патріотизм? Дякую. Okay, so our team will give some, we needed some more information. And so if the mother is here, maybe she can help us with some answers to our questions. And so we're going to take not only a community resiliency model view, but also a family systems view of what may be happening with her daughter. Elaine каже, що їм для відповіді потрібно трошки більше інформації. Якщо в нас тут є в чаті в Zoom мама, можливо, цієї дівчинки, чи хто поставив запитання? Ні, на жаль, не можуть доєднатися, вони зможуть потім подивитись в запису, можливості зайти в Zoom, у них, на жаль, немає. Okay, and so Anna's saying she's not here because she doesn't have a technical possibility to. Okay. She's Okay. waiting for the recording to Okay, so what we'll do then is we're just going to give some ideas, and we're going to still ask some questions for the mom to think about. But also, we realize that many people listen to these recordings, that if they're coming across a child that is having similar kinds of reactions, that this might be helpful to others as well. Окей, каже Елейн, тоді в будь-якому разі питання прозвучать, тобто мама зможе подумати над ними пізніше, коли дивитиметься відео, але вони спробують надати такі поради, таку інформацію, щоб багато людей, які мають подібні проблеми з дітьми, могли почерпнути для себе щось корисне з цієї нашої сесії. So as we think about, first of all, I want to say, when the mom is listening to this, that we thought her daughter was very creative, dressing the dog up in the different clothing, and also the idea she has about her hair in this patriotic expression of being supportive to Ukraine. Для початку Елейн хоче сказати мамі цієї дівчинки, що в неї дуже креативна донька, і те, що вона познаходила такі способи одягнути песика в військовий костюмчик чи пофарбувати волосся, щоб проявити таким чином свої патріотичні емоції, це дуже творчо з боку її дитини. And so different ones of us will ask questions that had occurred to us. And I'm going to ask Nancy if you'd like to ask some of the background family systems questions that came up with us, and then we'll do a round robin of other kinds of questions, and then Bill has a personal experience that he wants to share as well. І для початку Ненсі поставить кілька запитань, які пов'язані з моделлю. Ми сьогодні говоритимемо не тільки про модель стійкості спільноти, а й модель сімейних систем. І Ненсі поставить кілька запитань, а потім ще Біл поділиться своєю історією особистою в такому подібному ключі. Hi, everybody. One of the things that we were thinking about that's important to know is what is the family like? You know, who's in the family? How have they been faring through the war? What have their experiences been of the war? We understand that there's a sister that has moved away from Kharkiv. So we're really wondering, how is the war talked about or not talked about in the family? Для початку Ненсі каже, варто було б зрозуміти, яка сім'я, в якій живе ця дівчинка, і який склад сім'ї, які в них, можливо, всередині стосунки. Ми знаємо, що є якась сестра, але нюанс в тому, що, наприклад, українською мовою і рідна, і там яка, умовно, двоюрідна чи троюрідна сестра називаються одним словом сестра. В англійській мові це вже будуть різні слова. Тому я переклала як сестра це запитання, але які там між ними стосунки, невідомо про ту, котра виїхала з Харкова, за котру дівчинка переживає. Як говорили про війну, як вони взагалі в цій сім'ї переживають цю війну, це теж така потрібна інформація. Як говорили про війну або не говорили про неї протягом цього всього часу. And depending on the answers to those questions, it would give us more information
about specifically what's happening with this little 11-year-old girl, as opposed to just being able to kind of say, well, this is what's happening, because we don't really know. How much of this is just a normal, completely normal response of an 11-year-old to a very frightening and overwhelming experience, or not? І ця інформація взагалі-то важлива і потрібна була би для нашої сьогоднішньої сесії, тому що не знаючи всієї цієї інформації, точніше, знаючи цю всю інформацію, можна було б набагато більш точково дати відповідь, наприклад, на запитання про те, яка частина дій цієї дівчинки, чи наскільки поведінка цієї дівчинки взагалі-то є нормальною для її віку і для обставин таких страшних, в яких вона зараз опинилася, а яка частина все-таки виходить за межі норми. And one of the other questions, and then I'll hand it over to someone else. One of the other questions I would have is the daughter that has had to flee. Is she in contact with the family? Is she still in danger? I understand that the little 11-year-old and the family has not been in direct contact with the war. But what is happening with her sister, and how available is she to the family or not? І також Ненсі питає про ту другу сестру, про яку, знову ж таки, нам невідомо, вона сестра чи якась далека кузина, яка втекла з Харкова. Наскільки в безпосередньому контакті вони перебувають зараз чи не перебувають із цією дівчинкою, і який взагалі в тієї дівчинки, ну, старшої, вочевидь, напевно, котра втекла, евакуювалася з Харкова і зрештою сім'ї. And Nancy, I think that it might be the case that she's not like sister, but probably a cousin, but we don't have that information either. So, right, or, but or she's even a distant cousin or something, because there's only one word for all these relationships in Ukrainian, both like sibling, sister, and a distant cousin. Got it. Okay. Okay. That being said, it was mentioned, so I think Right. it's important. Clearly, this person is somewhat influencing Right. this family system, right? Right. And somebody that's important to her. Right. Who's yes. Important to her. У будь-якому разі ця інша сестра, незалежно від їхніх зв'язків з дівчинкою, про яку запитання, вона в будь-якому разі впливає і на цю систему сімейну, про яку ми сьогодні говоритимемо, і на цю дитину, і вона, вочевидь, важлива для неї, раз дівчинка за неї так сильно переймалася. And let me just, of course, I have one more word, Elaine. You know, the most important, probably the most important question is, how has this family been getting through these last almost 4 months? How have they been managing? How have they been coping? And who's been helping them? And so I would want to know that kind of information as well. І також дуже потрібна в цьому контексті для наших експерток інформація про те, як ця сім'я загалом дає собі раду з подіями останніх кількох місяців, і що чи хто допомагає їм переживати ці часи. Thank you, Nancy. And this kind of goes along what I was going to say as well, and that is, you know, we all have different philosophies of what we share with our children. And sometimes people share a lot, sometimes people don't share anything at all. And when you're an 11-year-old, you're hearing and picking up all sorts of things, even if the parents are not coming to her and saying, oh, this is what's happening. And so I do think that when, you know, we've had, and I'm going to ask Stephanie to put those shows into the chat, that we have had Dr. Kim Freeman, who's talked about how to talk about the war depending on the developmental age of the child. And that would be something I think to highlight, because when you're 11, you need to know some information about it. But sometimes when we have no information, we start creating all sorts of things. Go ahead, Natalia. Thank you.
Також Елейн каже, що в різних сім'ях по-різному прийнято ділитися інформацією з дітьми. І в одних сім'ях дітям говорять, розказують багато, а в інших сім'ях дітей можуть не долучати до обговорень взагалі. І тут ми теж не знаємо, яка в них картина. Але 11 років – це такий вік, коли дитина, навіть якщо з нею не напряму не діляться, коли батьки не приходять безпосередньо їй з нею проговорити, що відбувається, вона все одно вже здатна з оточення, з середовища цю інформацію виловлювати і робити якісь свої висновки відповідно до свого розвитку чи розуміння картини світу. Зараз у чаті Елейн сказала, що з'явиться, поки не бачу, з'явиться або не з'явиться слайди про від докторки Кім Фріман, яка експертка по роботі з дітьми. Вона була у нас на кількох попередніх сесіях і ділилася інформацією про те, як говорити про подібні речі з дітьми різного віку, в залежності від їхнього вікового розвитку. Там було і про зовсім маленьких, і про трошки старших. And also, you know, we've talked before, one of the things that Dr. Freeman did say was talking about the importance of play. And so the fact that she's, you know, the dog is now has its own clothes that are representative of the war effort, and she wants to dye her hair. And also, if it's not totally objectionable for the parents, sometimes you want to let the child be able to express themselves in that way, because this kind of play may be helpful for her. І докторка Кім Фріман наголошувала на тому, що для дітей фактично будь-якого віку дуже важлива формат гри, такий ігровий підхід, і оце перевдягання песика і фарбування волосся – це якраз прояви цієї гри для дитини, коли вона в такий ігровий трохи спосіб виражає свої емоції, чи свої ставлення, чи переконання, і таке варто дозволяти, отакі от прояви, бо вони, як ігрові, теж є терапевтичними. And so I'd like to ask Bill Cross to tell a story that he remembered about when he was 11 years old, when there was, and I'll just send it over to you so you can tell the story, that this might be helpful for the parent to understand. Bill. Okay. Біл зараз з нами поділиться своєю історією, яка з ним сталася, коли йому було 11. Можливо, ця історія теж допоможе батькам краще розібратися в їхній ситуації. Good morning, everyone. I was, when I heard about this young girl at 11, I was thinking of what I was doing at 11. And at that time, the United States was engaged in the Korean War. Біл каже, що коли прочитав запитання сьогоднішнє про цю 11-літню дівчинку, він одразу згадав себе в цьому віці і подумав, а що ж я тоді робив в тому віці. У той час, коли йому було 11, Сполучені Штати якраз брали участь у Корейській війні. And a number of our older brothers were called up to go to Korea to fight. І кілька його старших братів, їх мобілізували для війни в Кореї. And so those of us my age felt a need to show our patriotism, but more, I think, we identified with our older brothers. And so we decided to organize our own fight around our home. And so we dug foxholes and trenches in the fields behind our homes and had mock battles. І Біл зі своїми друзями, які, старші брати, яких теж пішли, були мобілізовані на цю війну, він каже, що вони тоді, як зі своїми однолітками, вони тоді теж відчували, хотіли якось відповідати своїм старшим братам чи якимось чином їх підтримувати, відчували якийсь подібний такий прояв патріотизму. Наскільки вони могли в своєму віці це зробити, вони вирішили власні бої провести, каже Біл, повикопували собі, повиривали окопи і там на задніх дворах своїх будинків і проводили там ігрові битви. And as Nancy was talking about with family systems, the way in which
our older brothers affected us as 11-year-olds was to get us excited. And we had our own survival responses to what we saw as a threat. And what we did was one of the survival responses, of course, is to fight. And so we fought in these mock battles as a way of expressing this survival response for the families. І оскільки за цією в такій сімейній системі старші брати мають вплив на молодших братів, то загроза була у старших братів, але молодші брати сприйняли її через ці братські зв'язки як власну загрозу і зреагували на неї відповідним чином, тобто нервова система проявила цей реакцію виживання, і одним із проявів реакції виживання є, власне, битися. І тому вони, хлопці, оці 11-літні, билися в своїх таких іграшкових, чи як це сказати правильно, несправжніх битвах, як прояв оцієї реакції на потенційну загрозу. And so I was expressing myself then by acting, playing at war. And it wasn't until later in my life, about 10 years later, that I joined the army and actually did fight, that I didn't then. І, тобто, вони проявили свою реакцію на війну і на цю загрозу отаким чином, таким в ігровій формі. І Білл каже, що аж через 10 років він пішов в армію і таки мав можливість взяти участь у справжніх бойових діях. Okay. Thank you, Bill. So the next thing that I wanted to say was about impulsivity. And that sometimes, wondering for the mom, does she have a history of being impulsive? Or has the impulsivity, is she worried about the impulsivity? I think depending on the answer to the question, there might be different actions that she takes in terms of creating safety for her daughter. Some children will say something that like they're going to run away and do something, but they may just be expressing their anguish about some situation. And with that, I would love to invite Stephanie to talk about something that happened when she was 11 years old, when she told her parents she was going to run away. Елейн каже, що також важливе запитання, на яке нам була би потрібна відповідь, але ми її теж не можемо сьогодні отримати, про імпульсивність. Там у запитанні було. Наскільки імпульсивна ця дитина загалом? Тобто, чи є імпульсивність проявом для неї, нормальним для неї проявом поведінки, чи вона стала імпульсивною тільки в цій ситуації? Тому що часто діти можуть реагувати такими якимись імпульсивними речами, чи бодай заявами, наприклад, що вони втечуть з дому, чи підуть з дому. І це просто реакція на ті якісь неприємні переживання, які вони мають всередині. І в зв'язку з цим у Стефані є своя історія, як коли їй було 11, там щось теж відбулося цікаво. Thanks, Elaine. Yeah, so I was actually a little bit younger than 11, maybe around more like 9. But my parents and I moved from Georgia to North Carolina, which in the United States, it's only about a 4-hour drive by car. But when you're a young kid and you can't drive, it feels like it's the other side of the world. Стефані каже, що ця історія сталася трошки швидше, їй було десь біля 9 років. Вони тоді з батьками переїхали з одного штату в інший, з Джорджії в Північну Кароліну. І це майже сусідні штати, тобто вони недалеко одне від одного, біля 4 годин їзди, але каже Стефані, що в уявленні дитини це насправді як інша частина світу. And so as a kid, I feel like a lot of times we're fighting for whatever kind of sense of control or power we can have over our own lives. And when I was in that situation, when my parents moved, I felt like I just didn't have any control. І дітьми ми чіпляємося за будь-які можливі
відчуття контролю над ситуацією, в якій ми опиняємося. Тобто все, що нам дає цей контроль, нам це потрібно. А в тій ситуації, каже Стефані, вона взагалі не відчувала, що вона хоч якось контролює цей переїзд. And so I started doing things to kind of express to my parents that I was dissatisfied and unhappy. And as a kid, maybe I didn't always express them in the right way. But I started, like, I would wear clothing that was black or red, like the sports team in Georgia. And I would talk about, like, things from Georgia on purpose to try to get my parents' attention and notice my distress. І тому Стефані почала проявляти ці свої емоції в такі способи, які вона каже, ну, які були їй доступними, хоча, можливо, вони не завжди, не в усьому були правильними, але ті, які були їй доступні, оці емоції суму і незадоволеності цим переїздом, вона носила кольори спортивної команди того штату, з якого вони виїхали. Вона говорила постійно, заводила бесіди з батьками на теми, пов'язані з тим штатом, з якого вони виїхали. І таким чином, каже, намагалася привернути їхню увагу до того, що їй ця ситуація така досить стресова. And there were even times when I threatened to run away, that I was going to run and go back to my home. But like Elaine said, I was not an impulsive child. And so I think the furthest I ever got was my closet. So it will depend on whether the child is making these statements, whether or not the parents actually have noticed that she would have a tendency to run away. I never did, but I sure felt like it. І також Стефані каже, що погрожувала своїм батькам, що вона піде з дому, що вона дуже хоче повернутися в той їхній попередній дім у штаті Джорджія. І вона насправді так ніколи із дому не втекла. Каже, що найдальше місце, куди їй вдалося забратися, це була її гардеробна чи її шафа з одягом. І тобто діти часто можуть говорити такі речі, але в залежності від того, чи ця дівчинка, про яку ми сьогодні говоримо, ну, наскільки вона імпульсивна і наскільки вона, скажімо, зазвичай виконує те, чим погрожує батькам, ну, або про що говорить з батьками, чи ні. Тобто це теж має значення для відповіді на це запитання. But I think that during this time where I was feeling very stuck and powerless, those small things like wearing the colors or watching a football game or things like that made me feel very connected, even though I couldn't physically be there. And so when I read some of the things that this 11-year-old was doing, like dyeing the hair or dressing the dog up, it reminded me of that time, because it sounded like maybe she was trying to grasp at some things that feel out of control and have some sort of control or connection to things that are outside. І каже Стефані, що такі речі діти зазвичай роблять для того, щоб, коли вони почуваються безпомічними, застряглими в тій ситуації, яка створилася, і вони в ній нічого не можуть, вони безсилі в цій ситуації, вони намагаються таким чином, такими якимись проявами, там, носячи певні кольори, чи там стежачи за спортивними іграми от того свого штату, звідки Стефані переїхала. І ну, те, що ця наша дівчинка з нашого сьогоднішнього запитання теж робить, це можуть бути намагання намацати зв'язок якийсь свій із чимось, ну, із тим, що її турбує, чи що для неї важливо, і таким чином діти можуть намагатися бодай мати якийсь контроль над ситуацією, яка для них зараз не підконтрольна. Thank you, Stephanie. So the other thing that I was thinking too, as Stephanie was talking, is that with this child who's so creative, and I know that some children are in these situations, if they're in an area that's being shelled, that they probably have to have much more restrictive movement, so they can't go outside like they used to be able to. And that's where I think Nancy's question in the beginning, what's happening with the family, can also influence her wanting to get away because she wants to be able to just go play or run outside.
and she's not able to do that. І ми також не знаємо, в яких умовах перебуває ця сім'я, тобто те, про що питала Ненсі на початку, який їхній досвід цієї війни, де вони і як вони. Тобто, можливо, сім'я проживає в такому районі, де не дуже можна виходити на вулицю. І оці її заяви, цієї дівчинки, вони також про те, що вона все одно хоче гуляти, хоче мати якийсь необмежений, не бути обмеженою в своїх рухах, але зі зрозумілих причин, якщо вона, наприклад, перебуває в ситуації, коли не дуже можна кудись ходити, то така реакція теж може бути зрозумілою. And are there some activities, movement activities? We had a lot of the trauma-informed yoga in the past, and hopefully there might be other ways to do other kinds of movements with her, but also drawings. She sounds very creative. So, do you have paper for her to draw on that she can express herself in those kinds of ways as well? So using a number of different strategies that may help her to be able to express herself in additional ways to how she's already expressing herself. Також важливий момент про рухи, те, що Елейн почала говорити, тому що рухи, можливість рухатися і рухи дуже важливі для ментального благополуччя. І ми робили тут на попередніх сесіях травмоорієнтовану йогу. І чи є можливість, наприклад, у цієї дівчинки рухатися достатньо? Дітям також допомагає малювання. Це один зі способів виразити свої емоції. Чи є можливість у цієї дівчинки роздобути якісь речі для малювання, там папір, олівці, і виражати себе в такий спосіб, додатково до тих способів, в які вона вже виразила свої емоції, але оці додаткові, вони теж не будуть зайвими. And the next thing I wanted to say is I wanted to acknowledge the mother's question and just feeling her anxiety and worry right now. I think many of the mothers in Ukraine have a whole world full of worry in their hearts for their children and for their families. І також Елейн каже, що абсолютно розуміє запитання цієї мами, тому що багато матерів в Україні зараз, вочевидь, переживають таке серце повне тривожності, хвилювань за те, що відбувається, зокрема за своїх дітей. І це запитання можна зрозуміти, і її дуже добре можна зрозуміти. And also wanting to encourage the mom, if she's not doing it already, to use the wellness skills. I mean, it would be so natural to be afraid and worried about your child. But again, we see that if she can be as much as possible in that zone of well-being, in that resilient zone, then it helps her to be able to care for her child in a way that is the most helpful for her child and for her family. І також, якщо мама цієї дівчинки ще не користується навичками благополуччя і практиками, то було б дуже добре, щоб вона це робила, тому що ми неодноразово про це говорили, що хвилюватися – це дуже природно, переживати за свою дитину, за свою сім'ю – це дуже природно, але вона буде в найкращому стані потурбуватися про свою доньку і про свою сім'ю загалом тоді, коли вона сама буде перебувати в зоні стійкості, коли вона почуватиметься більш благополучно, наскільки це можливо для неї особисто. So I want to ask our team members, Teresa, you had talked about the sibling, or it might not be a sibling, it might be a cousin, but the importance of those relationships. Do you want to say a little bit about that? Sure. So one question to ask would be, what is the relationship with the relative that had to evacuate? Тереза каже, що також важливе запитання про зв'язок дівчинки, про яку запитання, і тієї дівчини чи дівчинки, яка виїхала з Харкова, який зв'язок між ними? Like Elaine mentioned, a lot of times parents will make the decision to shield young children from the realities of what's happening in a situation like this, especially if they're not
in direct contact with the war? Як Елейн говорила, дуже часто батьки вирішують захистити своїх дітей від реальності, прикрити їх від того, що відбувається в реальності, щоб вони не мали якогось безпосереднього контакту з війною. And having a loved one who is directly affected by what's happening, it draws the young child into the reality. And it's possible this is her way of being protective of her loved one, or trying to grasp, like Bill, when his brother went off to war, trying to understand what's happening, to kind of feel that patriotism, because that connects her with the loss that she's feeling. І, можливо, навіть якщо батьки, наприклад, не говорять з цією дівчинкою про війну з тих чи інших батьківських міркувань, але вона має близький контакт з цією іншою дівчинкою, яка виїхала, чи дівчиною, яка виїхала з Харкова, і вона отримує якусь інформацію про війну і про переживання звідти. Також можливий сценарій, що вона просто дуже хвилюється за цю дорогу їй людину, чи вона сестра рідна, чи не рідна, але за цю дорогу їй сестру, і намагаючись, тобто ці її прояви поведінки, це є намагання якимось чином і старшу сестру захистити від того, що вона пережила, можливо, розділити якесь з нею її переживання. Або от як Біл казав, коли їхні старші брати йшли на війну, то хлопчики для того, щоб відчути схоже, все в собі відчуття патріотизму, вони теж робили якісь кроки для цього. Можливо, ці прояви поведінки є за подібною моделлю. And I mean, 11 years old, they're sort of coming into their own, and they're also very impressionable. And, just exactly how much has this 11-year-old been exposed to? Again, with the family systems, is the rest of the family patriotic? Is she being protective of the loved one that has suddenly just, disappeared, and what's happening with her is a little uncertain. So, children that age do find very creative ways to process something that can be very confusing and scary. Також залишається відкритим запитання про те, яка ситуація в сім'ї, наскільки, наприклад, сім'я патріотична. Можливо, ця дівчинка намагається когось захистити своєю такою поведінкою, захистити або себе, або інших від тієї великої непевності, яка над ними і над нами всіма зараз нависає, коли нічого не зрозуміло, напевне. Діти в такому віці, каже Тереза, вони починають трошечки жити вже таким більш самостійним життям. Вони вже по-своєму індивідуально якось переварюють те, що з ними відбувається, і те, що відбувається довкола. І іноді ці способи обробити, пропустити через себе ситуацію, яка відбувається, вони можуть бути отакими дуже різними і не завжди такими, як нам подобається дорослим. And the last thing I want to say, this reminds me a little bit of, we had a question about a young boy a couple months ago, and his way of dealing with what was going on was to have the family kind of hunker down, and he was being protective. So it's interesting to see the two completely different reactions to what's going on. І Тереза каже, що їй нагадала ця історію, яку ми розбирали кілька місяців, мабуть, вже тому, багато тижнів тому, про хлопчика, який намагався захистити свою сім'ю, коли він всіх змушував падати на підлогу, коли літали літаки. І він теж захищав свою сім'ю, він теж намагався захистити свою сім'ю. Наскільки, Тереза каже, різні реакції у дітей можуть бути на те, що відбувається. Okay, thanks, Natalia. Thank you. Elaine, you're muted. I was thinking, Teresa, as you were talking about when I was 11 years old, I think I was also very in the imaginative field of pretending to be like superheroes.
the superheroes of my time, which were usually Disney characters. But I'm just wondering too, is this her sweet effort to protect the family? That she wants to go to the front. She wants to protect her family. And I think that children think of all sorts of ways, whether they're possible or not, of how to protect the people they love. Елейн каже, що пригадала собі свій вік 11 років і каже, що в ті часи вона часто уявляла себе якоюсь супергеройкою. Як правило, в ті часи це були супергеройки з мультиків Disney. Але це дуже така мила і зворушлива історія, оця, яку ми сьогодні розбираємо, про те, як дитина намагається захистити свою сім'ю, піти на фронт, так, втекти там кудись в зону бойових дій. І діти такого віку дуже часто обдумують різні способи захисту рідних їм людей, незалежно від того, чи ці способи і шляхи втілювальні, можливі, чи вони реальні, чи вони ні. And I see that Anna has her hand up. And then after Anna, we'd love to open it up to our other Ukrainian listeners here on Zoom if they have other comments that they would like to add as well. So Anna first, and then the others if they have things. Так, зараз, Аня, твоя ручка піднята, а потім, якщо наші слухачки мають питання або коментарі, то теж можна висловитися. Дякую. Я просто подумала, яку асоціацію у мене викликає дівчинка чи хлопець підліткового віку. Це для мене як ріка, яка має свій напрямок і має дуже бурхливу течію. І можна нескінченно боротись і намагатись пливти проти цієї течії, а можна зробити цю течію своїм союзником і зробити так, щоб оця енергія приносила користь. Ми були, про що я думала? Ми були по понеділках, у нас останні 3 тижні приходять представники та представниці такої організації, як Пласт, яка є національно патріотичною, які дуже багато роблять для того, щоб діти були в дусі, для того, щоб діти також робили, і дуже багато роблять для цього і спрямовують сюди свою енергію. То, можливо, варто пошукати таку організацію в своєму регіоні, або знайти інший спосіб для того, щоб дитина зіграти на оцих її патріотичних відчуттях і знайти інший спосіб, яким чином дитина зможе реалізувати себе в цьому. Можливо, робити якісь поробки, відправляти їх дійсно на передову, або підтримувати іншим чином, або зорганізувати, якщо там немає пластової організації, зорганізувати дітей в своєму дворі, класі і робити щось, збирати кошти або робити якісь поробки. Тобто оцю її енергію, яку вона не знає, куди витратити, але вона точно дуже патріотично спрямована, спрямувати на якусь певну, в цьому ж дусі певну діяльність. Чи це може спрацювати, чи варто про це подумати мамі? So Anna saying that as we were discussing this girl and her behavior, she thought of this idea of teens and preteens being like a river that has their own direction and has their very strong current, and you cannot tame it or make it flow the way you want it, but you can make it your ally and then kind of try to direct it. So she says that we've been meeting with Plast leaders for several Mondays now, and this patriotic feelings of this girl and her energy that she's rolling with, it might be actually used if she gets enrolled maybe in a Plast organization or any other scout organization. But Plast would be very good because they are really patriotic oriented, and they raise kids in this Ukrainian loving spirit. If it's not there, because not all towns and cities have their units of Plast, if it's not there, or parents can find some other ways to engage this girl, maybe to make some stuff and send it to soldiers at the front, or organize some fundraising with kids in their local community, or anything, but use this patriotic energy of this girl into some very good and useful cause for the front line, for the soldiers. And Anna's
question is whether this might work. Would that be good advice for the mother? Anna always asks me that question, Natalia, and I always say yes. Right. Yeah. I was going to tell her that, Anya, you know the answer, but yeah, I had to do my part of job. Аня, так, ти, ну, все, що ти пропонуєш, Елейн каже, завжди так. Це може спрацювати. So see if any of our other other participants, sorry, I can't speak today, if they have anything that they want additional comments or questions. Так що, Аню, все спрацює. Можливо, інші наші слухачки хочуть щось додати або запитати, або прокоментувати. Ну, можливо, я хочу трішечки прокоментувати, бо мої думки в бік Анни рухаються, тому що коли дитина говорить, що вона хоче на фронт, на зону бойових дій, треба зрозуміти, що саме вона має на увазі, для чого це їй. І ми дійсно, не батьки, ми зараз не знаємо, це треба, щоб мама розмовляла з дитиною. Але, на мою думку, це можливо те, що вона хоче бути причесною до перемоги, до допомоги своїй країні, своїй нації, своїм людям. І просто потрібно знайти такий шлях, такий спосіб, в який вона може це зробити. І це дійсно може бути якийсь зв'язок з пластунами, можливо, там з волонтерами, з якимсь, і дитина може щось писати листи воїнам, можливо, може зробити якісь печиво для воїнів разом з мамою, але вона, на мою думку, вона хоче зробити щось для перемоги. Тому і в очах дітей це тільки бойові дії, а як вказує наш опит, от я, наприклад, харків'янка, що для перемоги це не тільки лінія фронту, але є багато способів, яким чином це можуть зробити і навіть діти, і дорослі. Це наш спільний досвід. Дякую. So Olena was saying that she thinks of something close to what Anna was saying, and she says that it might be important to try to talk to this girl and see why does she want to go to the front. What does she really want to? What's the need behind this? She might be, and that's only a guess here, but she might want to be engaged in the victory or have her part in this help to the nation, like in general, the nation that's in the war. And Olena says that there might be some other way, in addition to going to the front, in which she can help that. She can join some volunteer efforts. She can join a plus organization, as has been said earlier. She can write some letters to soldiers. That's what kids do, or make drawings, or make cookies for them. And Olena says that she is herself from Kharkiv, and from her own war experience, she now knows that a victory is not only about being engaged in active fighting, it's also about doing all the other things that need to be done in the rear and by everyone else, by volunteers, by kids and adults alike. Thank her for that, Natalia, because I think that was beautiful what she said, that, the expanded awareness that yes, fighting in the front is one way, but there's so many other ways. And so maybe eliciting the ideas that may exist in the community that she's living in is a wonderful idea. Yeah. Дякую, пані Олено, за ваш коментар. Елейн каже, що це дуже таке гарне розширення погляду, насправді, перспективи, що причетними до перемоги можна бути не тільки через бойові дії, а коли спільнота може багатьма різними громада, може багатьма різними іншими способами долучатися до цієї спільної справи. Дякую. So does anyone else have anything they'd like to say? Так, може ще хтось хоче чимось поділитися, щось додати? See. Okay. I'll ask our team if anybody has any thing they want to say, as we don't have much time left, but there might be some other words of wisdom from Nancy or Bill or Stephanie. I know Teresa had to leave.
Так, може, ще хтось з команди щось додасть. Елейн, запрошую. Go ahead, Stephanie. I was just going to mention, I posted several links in the chat. So some are for videos that we've done together with Try and EdCamp, where we talked about different scenarios where you might talk to kids about war. And then I posted a link from the National Child Traumatic Stress Network, and they have resources that are translated in Ukrainian for talking to kids about war, if anyone would find those helpful. Thank you. Стефані каже, що скопіювала покликання у чаті. Зараз я тут дивлюсь, що тут є відео про дітей. Тут є також матеріали із сайту, який про роботу з травмами дитячими, і там є ресурси, які перекладені українською мовою. Аню, можливо, варто десь теж ці покликання собі забрати і скопіювати щонайменше в коментарі на YouTube. Я вже все зробила. Ти чудова. Yeah, Anna has already, thank you. Anna has already copied those links and also put them on YouTube, so they will be available for everyone else to see. Thank you, Stephanie. Right. Anyone else from our team? All right. Well, go ahead, Bill. I just want to echo what Anna and Elena had mentioned, and that this young girl is really contributing something by her actions, and to reinforce that and say that just by what she's doing there is helping the effort, is helping the community, is very patriotic, and just appreciating that. It is. It's very sweet. Біл каже, що хотів ще раз підсвітлити, підкреслити те, про що говорили Аня і Олена, що ця дівчинка уже своїми зусиллями допомагає і долучається до допомоги, і до перемоги, і важливо також їй про це говорити, щоб вона це також чула, що те, що ти робиш, чи те, що ти хочеш зробити, це вже теж дуже патріотично, і це теж допомагає нам як країні воювати в цій війні, і громаді допомагає, тобто просто їй про це говорити, це теж важливо. And I think just in closing, knowing that many people who listen are connected to the C Learning program, is how we are talking about this question and this young woman. I hope people can see this is so basic for the C Learning program to think about the strengths within this lovely young woman. All the little things, young girl, that she may be thinking about from a strength-based perspective. And not only the concern that I know that the mother has, which is a natural concern, but sometimes when we broaden that lens, it helps a mom quiet her nervous system and can be even more present to the daughter in asking some of the questions that Olena had suggested about, there might be some ideas going on in her head about why she's, reacting in this way. And if the mom can be in her best self and her calmer state as she's talking to her, that also can help her kind of tease out or understand a little bit better what might be going on in her little girl's mind. Ілейн каже, що оскільки нас можуть дивитися також люди, які працюють з соціально-емоційним і етичним навчанням, СЕН, програма, яку EdCamp впроваджує в українських школах, допомагає впроваджувати. В СЕН є такий підхід з погляду на сильні сторони. Тобто зрозуміло, що в цій ситуації є тривоги певні, які переживає мама, і ці тривоги абсолютно зрозумілі і підставові, але є також оцей погляд на сильні сторони, на позитивні сторони, які сильні риси її доньки проявляються у цій ситуації. І, можливо, якщо мама дивитиметься на цю ситуацію з трошки іншої перспективи, хоча б час від часу, це допоможе їй самій, мамі, зміцнити свою нервову систему, бути більш
присутньою поруч з донькою, тобто не відриватися в цих своїх тривогах. І дуже добра ідея від пані Олени про те, що можна навіть просто запитати цю дівчинку, ну, чи з'ясувати в неї, для чого, що вона хоче цим досягнути, для чого її ці ідеї, вони про що. Можливо, в цієї дівчинки насправді є відповіді дуже цікаві на це запитання. І це допоможе мамі краще зрозуміти дитину, але, звісно ж, для цього важливо, щоб мама сама була в зоні стійкості, в якомусь такому спокійнішому стані, коли починатиме цю розмову з донькою. So thank you so much, Natalia, and everyone who's here. We're coming to the end of our time together, and I want to thank you for the opportunity for us to come and be with you during these times. And want to ask Anna if she has any words of wisdom, as she usually does, as we're getting ready to end. Елен, дякую всім присутнім сьогодні, хто працював, хто слухали нас на цій сесії. Дякую за можливість бути з нами і допомагати нам переживати, проживати цю ситуацію. Аню, якщо в тебе є прощальні слова мудрості, то ми можемо завершувати сесію. Дякую дуже. Я знаю, що мама буде дивитись цей запис, і рідні дівчинки також. То я хочу запросити в понеділок на нашу зустріч, де саме будуть пластуни і мамки зможуть подивитись уважніше і послухати, що кажуть люди, які займаються національно-патріотичним вихованням молоді. І я впевнена, що все вдасться, бо у дитини дійсно дуже гарний прояв її душі, то я вірю, що у цієї дівчинки гарне майбутнє. І я дякую нашим терапевтам, терапевткам, учасникам і учасницям за активність, за долученість і за ваші неймовірні поради в досить складній ситуації. So Anna invited all those interested to join us on Monday because we'll be talking with and for those plus leaders who are really involved with kids in terms of patriotic upbringing, so to say. And she also says that given the situation and what this girl did and does and wants to do, she's a very sweet and nice girl, and she probably will have a very bright future. We all hope for that. And she also thanked everyone for their advice, for your shared wisdom, and for being with us here today. So thank you, and see you on Monday. I hope everyone has a sweet weekend. Thank you. Дякую. До зустрічі. До зустрічі. До понеділка.